Ну що? Чоловіки співають, танцюють. Знаєте, люблю і тьохають, та. Люблю з вусами. Від зіброва пішло ще. Виходьте, будь ласка. Я ж знаю, Олександр танцює, а всі чоловіки сидять, думають, боже, гарно ще не мене, гарно ще не мене. А я всіх витягую. Виходьте. Так, обласне управління культури. Велике прохання розплатитися із моїм кардебалетом. Раз. Два. Отак, хлопе, виходьте. Два. Сюди, будь ласка. Бачите, у вас же є друга професія. Вперед. Ось ви з Кока-Колою. Давайте. Три. Ну. Чотири. Не відвертайте очі. Ви штовхуйте його, хлопці. Ви. Нога хвора. Хто з хворими ногами на концерт ходить? Товариш, ви виручайте його. Не треба мені ось, мені ось. Оцей подобається більше. Чоловіки, сюди, будь ласка, в центр. Прибрали мікрофончики. Вони нам заважатимуть. Так. Виходьте ви. А що ви так на мене дивитесь? Артур. Сюди. Мікрофони ми самі уберемо. Сюди, будь ласка. Богослав, зараз таке відбувається? Зараз буде конкурс на кращого танцюриста Богослава-2000. У вас тут співали. А ми танцювати будемо. Чоловіки, сюди. Так, сюди. Стали. Ви, головне, не хвилюйтесь. Не хвилюйтесь, я буду показувати, ви повторюєте. Взагалі люди стомилися. Концерт 4 години йде, тому пропоную, хто хоче розм'яти кісточки, всі встають і повторюють за нами. Не умовились? Ну, поїхали, дорогі мої. За мною. 3-4. А тепер отак. Ручку вперед. Другу. Ніжками. А ну вище всі. Богослав, Галюрка. Я тебе чекаю, доля вирішила так. Гарно виглядаю із Європи твій літак. На стіні побачу фотографію твою. Ні, я вже не плачу, Стьопа, я тебе люблю. Стьопа, Стьопа, поїду я в Європу. Стьопа, Стьопа, пече мене. Стьопа, Стьопа, знайду тебе в Європі. Стьопа, Стьопа, чекай мене. Паровозиком построїли. Там тебе цілує інша західна мадам. Хай вона почує, що свого я не віддам. Де зимують раки, я Європі покажу. Це мені досить, ось що я тобі скажу. Стьопа, Стьопа, поїду я в Європу. Стьопа, Стьопа, пече мене. Там на чужині ти живеш своїм життям. Я ж до тебе лину тілом, серцем, почуттям. Знаю, де б не був ти, на якій би стороні. Все одно, мій блудник, ти належиш лиш мені. Стьопа, Стьопа,
мене, як почуття вже заряд іде. І відриваємося, руки вгору всі. Три, чотири. Но, мій блудний, ти належиш лиш мені. Стьопа, Стьопа, я вже в Європі. Стьопа, Стьопа, печай мене. Стьопу, Стьопу, шукаю по Європі. Стьопа, Стьопа, чекаю Стьопа, Стьопа, поїду я в Європу. Стьопа, Стьопа, печай мене. Не треба, Стьопа, не треба, Стьопа. Опа, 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 опа. І останній раз. Ідіть сюди, ідіть сюди. Заслужена артистка України Астрая та шоу-балет «Місто Богуслава» і ваші оплески! Дякую. Дякую. Дякую вам. Щоб кожна дружина додала додаткову вечерю сьогодні. А кажуть, нашим чоловікам потрібна Віагра. Українські мої жінки, ми з вами, коли треба. Краще всілякої Віагри, правда? Ваші вірливі оплески. Сьогодні у нас в гостях... Цілую вас всіх! Заслужена артистка України Астрая! Дякуємо, Астрая! Дякуємо.